За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил жоден український військовий не постраждав. На луганській ділянці лінії розмежування бойовики 10 разів порушили режим тиші. Тричі вогонь вівся з використанням мінометів різних калібрів та ствольної артилерії. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська також 10 разів відкривали вогонь у бік наших оборонців. В одному епізоді зафіксовано використання важкого озброєння. Станом на 12 годину 5 листопада ворог тричі з використанням піхотного озброєння порушив режим тиші. В уряді України представили для другого читання проєкт бюджету на 2020 рік. Витрати в проєкті заплановані на рівні 1 трильйона 195 мільярдів гривень. Дефіцит встановлений на рівні 2,1 від ВВП. Зокрема, документом передбачено, що мінімальна зарплата з 1 січня в Україні становитиме 4723 гривні на місяць. Це на 550 гривень більше, ніж у 2019 році – 4173 гривні. Зростання прожиткового мінімуму заплановано тричі. Від початку 2020 до грудня того ж року цей показник зросте із 2027 до 2189 гривень. Мінімальна пенсія у 2020 році зросте із 1638 до 1769 гривень. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук під час презентації держбюджету заявив, що загалом фінансування пенсійного фонду у 2020 році передбачено 173 мільярди гривень. Бюджет Міністерства оборони пропонується встановити на рівні 246 мільярдів гривень. Це майже 5,5% від ВВП. Про це під час представлення бюджету розповів міністр оборони Андрій Загороднюк. За його словами, з цієї суми 3% ВВП або 136 мільярдів гривень заплановано безпосередньо на оборону. Державні гарантії з закупівлі техніки становлять 9 мільярдів гривень проти 3 мільярдів у 2019-му. Курс долара в бюджеті на наступний рік закладено на рівні 27 гривень. За словами голови Кабінету міністрів Олексія Гончарука, уряд буде працювати над зменшенням державного боргу. На сферу освіти пропонується виділити 145 мільярдів гривень. На охорону здоров'я спрямують більше ніж 113 мільярдів гривень. На розвиток дорожньої інфраструктури збираються виділити з бюджету понад 73,5 мільярди гривень. Виконавчий директор НАК «Нафтогаз» Юрій В'ятренко оприлюднив перелік позовних вимог, які українська сторона направила в Стокгольмський арбітраж у справі проти «Газпрому». Там саме триває судовий процес щодо транзитного договору між Україною і Росією. Зокрема, йдеться про перегляд транзитного тарифу. Він має відповідати сучасним європейським нормам, а не тим, що були у 2009 році, коли підписували договір. Тариф має зображати реальні витрати оператора і брати до уваги тарифи інших операторів. З переглянутим тарифом «Нафтогаз» розраховує додатково отримати 11 мільярдів 800 мільйонів доларів плюс відсотки. Крім цього, НАК «Нафтогаз України» вимагає додатково мільйони доларів компенсацій за порушення контрактів із постачання транзиту та відбору газу. Національний банк України скасував обмеження на купівлю іноземної валюти та банківських металів фізичними особами в еквіваленті 150 тисяч гривень на день через касу банку, фінансової установи або в системах онлайн-банкінгу. Як йдеться на сайті НБУ, такі послаблення не вплинуть суттєво на валютний ринок, бо зазвичай фізособи купують іноземної валюти менш ніж на 150 тисяч гривень. У повідомленні також мовиться, що лібералізація валютного законодавства та зміцнення макрофінансової стабільності дали змогу Національному банку скасувати цього року вже понад 30 валютних обмежень, зокрема і для населення. Поліція Греції розслідує черговий факт нелегального перевезення людей. Напередодні правоохоронці знайшли 41-го нелегального мігранта в рефрижераторній вантажівці. Машину зупинили під час звичайної перевірки на шосе біля міста Ксанті. Усі мігранти живі. Більш ніж 15 з них доставлені в лікарню. Їм знадобилася допомога через проблеми з диханням. Система охолодження в рефрижераторі була відключена, але люди страждали від задухи, оскільки свіже повітря не надходило. Серед мігрантів – один іранець і один сирієць, інші – афганці. Водій вантажівки за національністю грузин, однак номери на машині – болгарські. Поліція затримала водія і доставила його в найближчу поліцейську дільницю. Туди ж відвезли пасажирів, яким не знадобилася медична допомога. Мігрантів знайшли лише через 2 тижні після подібного інциденту у Великобританії. Там виявили рефрижераторну вантажівку з 39 тілами. Люди загинули від переохолодження, оскільки температура всередині причепа досягала мінус 25 градусів. Поліція встановила, що всі жертви – трудові мігранти з В'єтнаму.
Греція знову страждає від напливу біженців. Їх потік збільшився цього літа. Тільки в серпні та вересні на острови прибуло понад 20 тисяч осіб. Тимчасові центри, розраховані лише на кілька тисяч мігрантів, переповнені. За даними ООН, у 5 офіційних таборах живе майже 34 тисячі біженців. Щонайменше 10 людей загинуло, понад 270 тисяч були змушені покинути свої будинки в Сомалі через дощі. Зливи спричинили повені. У центральній частині країни зруйновані житлові будинки і інфраструктура. Мы приехали сюда, чтобы выразить соболезнования пострадавшим в повторяющихся наводнениях. Как мы знаем, прошлогодние наводнения были самыми сильными за всю историю наблюдений. В этом году может быть еще хуже. Всесвітня продовольча програма ООН почала доставляти гуманітарну допомогу в постраждалі регіони Сомалі. Харчових продуктів потребують тисячі осіб. Я получила помощь в виде продовольствия, включая муку и рис. Теперь у нас есть еда. Я очень благодарна Богу. Это шаг вперед. ВПП сообщила нам, что раздача продовольствия будет продолжаться, поскольку они стремятся охватить все пострадавшие деревни. Як повідомляють фахівці, негоду викликав диполь Індійського океану. Це феномен подібний до Ель-Ніньо в Тихому океані, який впливає на клімат прибережних країн. Зараз диполь – найсильніший за останні 13 років. Адміністрація Дональда Трампа формально повідомила Організації Об'єднаних Націй про те, що США починають вихід із Паризької кліматичної угоди. Це стало першим кроком у процесі, який триватиме рік. Листи з повідомленням відправили генеральному секретарю ООН Антоніо Гутерешу. Про намір вийти з угоди Дональд Трамп оголосив ще у 2017 році, однак за умовами договору офіційно розпочати процес можна було тільки 4 листопада цього року. Завершиться вихід 4 листопада 2020-го, через день після запланованих виборів президента США. Адміністрація Барака Обами підписала угоду у 2015 році. Вона пообіцяла скоротити викиди парникових газів на 26-28% до 2025 року. Однак Дональд Трамп, ставши президентом, оголосив, що угода завдасть американській економіці значної шкоди. Він сказав, що відмовляється від договору, але його адміністрація продовжить робити все для захисту навколишнього середовища. Палата громад британського парламенту обрала нового спікера. Ним став сер Лінсі Гойл. Раніше він обіймав посаду заступника спікера Джона Беркоу. У фінальному турі голосування головним суперником Гойла був так званий тіньовий лідер палати громад Кріс Брайант. Голоса за кандидатів розподілились следующим образом. Кріс Брайант – 213. Сер Лінсі Гойл – 325. Два бюллетеня были испорчены. Очевидно, что сэр Линдси Хойл получил более 50% голосов. 31 жовтня у відставку пішов спікер Джон Беркоу. Він був свого роду зіркою британського парламенту завдяки його знаковому вигуку «Ода» та іронічним зауваженням на адресу законодавців. Гойл – член Лейбористської партії. Його обрали заступником спікера у 2010 році. Я обещал быть нейтральным. Я буду прозрачным. Думаю, мы, как палата, можем сделать больше, чтобы прозрачность сохранялась. После своего выступа спикер уперше оголосив промову премьер-министра країни. Я уверен, что вы привнесете в работу присущие вам доброту и рассудительность. И таким образом поможете нам работать единым парламентом и демократией. Неважно, как яростно мы можем друг другу противостоять, мы знаем, что каждый член приходит сюда с самыми лучшими намерениями. З 2017 року в керівної консервативної партії немає більшості в парламенті. Це дає суперникам більше свободи в протистоянні уряду, а спікер у цьому процесі відіграє важливу роль. Однак 12 грудня в країні пройдуть позачергові парламентські вибори, і робота нового спікера буде залежати від того, який парламент оберуть британці. Ці дерева у віддаленій гірській місцевості на індонезійському острові Суматра дають новий поштовх місцевій економіці. Кавові зерна, які тут вирощують,
мають особливий аромат зі солодковатими цитрусовими нотками. Сорт Гая Арабіка – один із найелітніших в Індонезії. Його можна знайти тільки в місті Такінгон. Унікальний смак напою дав поштовх до створення десятків кафе. А це відкрило нові можливості для місцевих виробників. Місто досить віддалене і розташоване на висоті майже 2 кілометрів над рівнем моря. Раніше селяни залежали від посередників. Ті платили за кілограм по 3,5 долари. Тепер люди продають свій товар безпосередньо фірмам з обсмажування або кафе. А вони готові заплатити понад 20 доларів за кілограм. Такой вид продаж очень помогает фермерам, поскольку они могут продать свой продукт дороже. Раньше покупателей было мало, поэтому посредники часто обманывали фермеров. Місцева влада теж отримує вигоду від кавового буму. Вона організувала так звані кавові тури. Мы кооперируемся с туристическим агентством и предлагаем тур, включающий рафтинг и ночи здесь. Затем рассказываем людям о процессе обработки зерен. За останні 10 років в Індонезії стало споживати майже удвічі більше кави. Багато молодих індонезійців переймають цю культуру з Австралії або США, куди їдуть вчитися. Раньше кофе арабика был только на экспорт, потому что мы считали, что кофе робуста, который покупали и пили наши родители, был хорошим и вкусным. Но потом наше поколение узнало больше. Мы обнаружили, что кофе, который шел на экспорт, более здоровый и вкусный. Загалом минулого року Індонезія виростила 636 тонн кавових зерен. Китайці масово вирушили до спортивних залів скидати зайву вагу. Проблема стоїть в Україні дуже гостро. Разом із товщиною гаманців у людей зростає і їхня зайва вага. Як показує дослідження, за останні 15 років у Китаї стало втричі більше людей з ожирінням. Мы теперь редко ездим на велосипедах, в основном на автомобилях. Люди на работе сидят. Раньше, чтобы поесть, мы куда-то шли. Но теперь, благодаря интернету, есть доставка еды. Делаешь один звонок, и еду сразу привозят. Цей заклад на околиці Пекіна називається фабрика Баошоу. Тут є спеціальна програма, яка передбачає проживання на місці. Зігнати зайві кілограми намагаються за 20 людей. Зал пропонує інтенсивну програму схуднення. Вона передбачає не тільки заняття, але й правильне харчування. Наприклад, сьогодні в меню тофу, курячі крильці, свіжі овочі і рис. Я похудела на 54 килограмма за 5 месяцев. Этот процесс был очень сложным, но результат хороший. В последние годы в Китае становится больше людей с лишним весом. Почему? Из-за привычек питания и беспорядочного графика. Также еще из-за давления. Люди не могут питаться регулярно на работе и поздно ложатся спать. Представник Всесвітньої організації охорони здоров'я каже, що ожиріння стає проблемою всієї Азії. Однак у Китаї є свої особливості. В Китаї масштаб проблеми унікален, поскольку населення огромне і скорость процесу теж унікальна. Происходит урбанізація. Люди ведуть малоподвижний образ житті. Їм не вистачає часу, щоб готувати полезну їду. У 1975 році у світі було 100 мільйонів людей з ожирінням. До 2016 року їх стало 650 мільйонів. Цю частинку голівудської історії вперше можуть побачити на виставці жителі Великобританії. Робота R2-D2 із «Зоряних воїн» виставили в музеї дизайну в шотландському місті Данді. Він став частиною експозиції під назвою «Привіт, роботе». Представити унікальний експонат прийшов шотландський актор Джеймі Ві. Він виконав роль робота R2-D2 у двох останніх серіях знаменитої кіносаги. Для відвідувачів експозиції він описав свої відчуття. Запрыгиваете в мусорный бак, закрываете крышку и сидите там 15-20 минут. Это можно описать только так. Організатори виставки зазначають, що тут порушують питання складних відносин між людьми і машинами. У деяких розділах показують, як роботи і люди разом працюють, а в деяких можна побачити, як машини в майбутньому будуть доглядати за пацієнтами. Выставка «Привет, робот» исследует наше взаимодействие с миром робототехники. Путешествие состоит из 4 этапов. Первый задает вам вопрос, встречались ли вы когда-то с роботом. Там исследуют науку и фантастику. У другой частини можно побачити роботов, которые уже взаимодействуют с людьми на виробництві.
Здесь исследуют провокационный вопрос, действительно ли роботы займут наши рабочие места. И вас встречает Юми. Это робот, который работает бок о бок с людьми на фабриках. Також показують роботів, які покликані доглядати за людьми. Один може годувати немовлят, інший називається «Відхід наприкінці життя». Його місія – втішати людей, які в старості опинилися на самоті. Для меня это довольно пугающе. Это этическая дилемма. Хотите ли вы передать эту задачу технологиям? С другой стороны, человек одинок и получает определенное успокоение. Но готовы ли мы возложить такую миссию на эти объекты? Выставка будет открыта до лютого.